Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У 48 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 5 випадків менше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше випадків за добу зареєстрували у Тернополі. Захворіли 18 людей. Решту випадків підтвердили у 8 районах. У Гусятинському 7 випадків, у Бережанському 6. По 4 людини захворіли у Шумському, Теребовлянському і Збаразькому районах. По 2 у Козівському і Тернопільському районах. І 1 випадок зареєстрували у Монастириському районі. Видужали цієї доби 6 осіб, каже Володимир Паничев. Це на 3 менше, ніж учора. Область перевищує один із показників, що є критеріями, передбаченими Кабінетом міністрів, а саме показник динаміки зростання випадків інфікування, який складає плюс 53,19 при допустимому не вище 10. Хворіють переважно молоді люди та люди середнього віку, тобто активні, але помирають люди старшого віку, тобто вікова група лишається групою ризику і лишається групою ризику люди, які, на жаль, мають хронічну супутню патологію. І це стосується в першу чергу ендокринних захворювань, таких як цукровий діабет. Це стосується патології серцево-судинної системи. На жаль, в групі ризику знаходяться люди з надлишковою вагою. Володимир Паничев каже, від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2773 осіб. З них 1773 людини вже одужали, розповів Володимир Паничев. За його словами, померли через ускладнення 39 людей в області. У Тернополі на вулиці Руській змінили схему дорожнього руху. Від технічного університету і до центрального універмагу на дорогу нанесли тимчасову розмітку і додали нову смугу руху, розповів начальник відділу техногляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, таку схему руху тестуватимуть місяць. Її допомогою, каже Олег Вітик, хочуть зменшити затори на цій ділянці дороги. Як зараз рухаються автомобілі через вулицю Руська і що про нову розмітку кажуть водії? Дивіться. Ось так виглядає дорога з новою розміткою. Тепер тут 3 смуги. На даний час зробили 3-метрову полосу з правої сторони в напрямку до центру, рух прямо і направо, і 3-метрову полосу в зворотньому напрямку. Посередині залишилося у нас 2,70. Це для громадського, для легкового транспорту, які їдуть в центр. А це нова смуга. Нею їздитиме громадський транспорт. Зараз ми маємо так, що весь приватний транспорт чи прямо їде, чи ліворуч, він їде по лівій смузі. По правій смузі бачимо, їде тролейбус, він їде в правій смузі, тому що він їде прямо і стає на зупинці, нікому не заважає. Як ми бачимо зараз, станом на зараз, воно вже є, вулиця вже є дещо розвантажена. Водії, з якими ми поспілкувалися, нову схему дорожнього руху прокоментували так. Немає пробок, так. Ну, трошки завузька, напевно, знаєте, не один, якщо йде 2 автобуси, неможливо їхати. Звітом постійно було один ряд і були постійні пробки. А зараз вже легше проїхати і взагалі ліпше. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик каже, яка вартість нової розмітки на вулиці Руській, не знає, оскільки, за його словами, підрядна організація не подала їм акт виконаних робіт. Зв'язатися з підрядником, щоб дізнатися вартість, наразі нам не вдалося. Загалом, каже Олег Вітик, у 2020 році на ремонт доріг у бюджеті Тернопільської громади передбачено 12 мільйонів гривень. Вперше за 10 років у Збаражі абітурієнтка отримала 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це нам повідомила директорка Збаразької школи Оксана Богатюк. За її словами, на 200 балів, на максимальну кількість балів тестування склала випускниця цієї школи Софія Здор. Як дівчина готувалася до зовнішнього незалежного оцінювання та куди планує вступати? Марія Котенко дізнавалася. Я це зробила! Так, про результати тестування Софія Здор розповідає директорці своєї школи Оксані Богатюк. Дівчина каже, до ЗНО з англійської мови готувалася 3 роки. Я готувалася ще до 9 класу.
приїжджали часто до мого міста, і також фільми і серіали, які я переглядала англійською мовою, також, звичайно, книжки, які я читала в оригіналі, ну і такий фундамент заклала наша школа. За словами Софії Здор, найбільше їй сподобалося останнє завдання іспиту – лист. Розповідає, кому його писала. Я писала своїй найкращій подрузі, і мені здається, саме це допомогло мені написати лист на максимальну кількість балів, тому що у мене було відчуття, ніби вона справді поряд зі мною, і я їй розповідаю свою історію. 59 завдань іспиту Софія Здор виконала за півтора години. Одним з найскладніших завдань для мене було аудіювання. Ось, наприклад, потрібно було прослухати все аудіювання і швидко записати усі відповіді. І головне, не забути, що казалося в тексті. Чути було все прекрасно, але, звичайно, шум інколи відволікав. Софія Здор вчилася у Збаразькій першій школі. Розповіла, навчання закінчила із золотою медаллю. Зараз готується до вступу у Київський національний університет імені Тараса Шевченка на факультет іноземної філології. Не можу уявити своє життя без англійської мови. Мені це дуже сильно подобається, і я б хотіла навчати інших. Така мрія, яку я ще мала від 9 класу. Єдине, що мені залишилося, це внести усі свої результати в електронний кабінет. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови відбулося 7 липня. Його складали 2339 осіб, розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, на Тернопільщині 10 випускників отримали 200 балів на тестуванні з англійської мови, історії України, біології, математики і фізики. Це 5 випускників з тернопільських шкіл номер 5, 3 і 19, з технічного ліцею та української гімназії. Ще 5 із сіл Новосілка Підгаєцького району, Нове село Підволочиського та зі Збаража. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, ці учні отримують одноразову грошову винагороду по 5 тисяч гривень. Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом затвердив формат ходи випускників. У Тернополі вона відбудеться 31 липня з дотриманням карантинних вимог. Про це розповіла начальниця управління освіти міськради Ольга Пухиляк. Буде починатися від вулиці Замкової і завершуватися шикування колони випускників біля надставної церкви. Рух буде перекритий, починаємо шикування від 15:30, о 16:00 починаємо ходити. Є відповідні вимоги, є рекомендації обласного лікаря лабораторії і охорони здоров'я. Соціальна дистанція, маски і відповідні 5-6 метрів школа від школи, 1,5 метра клас від класу. У нас цього року 1409 випускників. Будуть брати участь в ході всі бажаючі. Вручення медалей відмінникам, сертифікатів абітурієнтам, які отримали 200 балів на ЗНО, а також сертифікатів переможцям конкурсу на кращу вишиту сорочку розпочнеться о 17 годині на міському стадіоні, каже Ольга Пухиляк. Випускники і, відповідно, педагоги, адміністрація, деякі батьки будуть на соціальній дистанції. Не буде так, як раніше, коли вони всі в центральному секторі були розміщені, а будуть практично по всьому стадіоні. Нагадаю, щорічно хода випускників відбувається у червні. Минулого року парад провели 27 червня. На цих кадрах ви бачите, як це було. Маршрут ходи від надставної церкви і до міського стадіону. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.